Дві третини хати з супутниковими антенами на приставках Т2 показує як українські, так і російські канали. Як жителі села за 5 кілометрів від кордону з Росією готуються до кодування супутникових каналів. Першу з чотирьох ялинок, що росла біля видавничого комплексу «Десна» у Чернігові, пересадили до підніжжя Катерининської церкви. У Городні відкрили пам'ятник загиблим учасникам АТО. В ефірі новини на ЮА Чернігів. В студії для вас працює Анастасія Лоза. Доброго вам вечора. Дві третини жителів села Михальчина-Слобода дивляться супутникове телебачення. Решта – цифрове Т2, яке там приймає як українські, так і російські телеканали, каже працівниця Михальчина-Слобідської сільради Валентина Греченко. Від цього села Новгород-Сіверського району до російського кордону 5 кілометрів. З 28 січня канали чотирьох українських медіагруп, а це 1+1 медіа, Starlight Media, медіагрупа «Україна» та «Інтермедіагруп» на супутниках закодують. Що дивитимуться жителі одного з найпівнічніших стіл Чернігівщини після кодування українських телеканалів, розкаже Тетяна Лось. Пішли, побачимо. У жительки Михальчиної Слободи Наталії Шкалаберди вдома супутникове телебачення. В меню тюнера в основному українські телеканали, каже жінка. Я російське мало дивлюся. Про те, що закодують частину центральноукраїнських каналів, жінка чула. Приставку, щоб їх дивитись надалі, купувати поки що не збирається. Каже, для неї це дорого. Буде дивитись ті українські канали, які залишаться. Так, пенсія невелика, ще треба на телевізор. Це хоч якась була розрада. Включиш та й що ж тут у селі більше, ж нічого немає. Одна сидиш, а тепер канали позакривають. Селі новиною про кодування українських телеканалів невдоволені, каже працівниця сільської ради Валентина Греченко, тому що більша частина дворів має супутникові антени. У мене є і Т2, і спутникова є. А якщо закодирують, у мене нет можливості купити тюнер за 1000 і переплачувати кожен місяць. І взагалі сільське населення, роботи у нас нет. Що працювати? У нас кілька чоловік по селу. А чим платити? Це одна у нас тільки можливість подивитися телевізор вечором. І це заберуть. Валентина Греченко цікавилася у фірми, яка буде продавати тюнери, скільки вартуватиме підключення до закодованих телеканалів. І мені сказали, що тюнер стоїть 1999 гривень і оплачується 59 гривень, якщо 70 каналів, кожен місяць ви будете оплачувати. Будемо Росію дивитися. Жителька цього ж села Олена Дорошенко каже, у неї супутникова антена. Сплачувати кожного місяця за перегляд каналів через супутник не зможе. Приставку Т2 також не купуватиме. Тому що я не зможу оплачувати. От. У мене двоє маленьких діток. Одна у 5 клас дівчинка, ходить мальчик дошкільного віку. Тобто у мене фінансово бракує, так сказати. Любов Дорошенко каже, в селі роботи немає. Основний дохід – пенсії. Більшість населення в нашому селі не мають пенсіонерів у сім'ї. Откуда взяти 59 гривень? Якщо хліба не за що, вони живуть без хліба на картошці, яку виростять. А що будете робити, якщо закодують? Ой, будемо Росію дивитися, якщо закодують. Росію ж не закодують. І деякі канали не закодують, а тюнер я купляти не буду, 1200 чи 1300 покупати. Мені не за що. Підготувалася до кодування каналів жителька цього села Світлана Греченко. Два дні тому підключила Т2. Зараз показуєте Т2, ось Т2 стоїть і спутникове показують. Уже і то, вже предостерегли себе на будущее. Тому що якщо 28-го не буде каналів, я остаюся одна вдома, так мені діти поставили, говорить, мама, щоб розвлекалась. Через приставку Т2 у Світлани Греченко показує 60 телеканалів, 32 українські і 28 російських. Жінка працює секретарем у сільраді, каже, в селі у третини людей є Т2, решта користуються супутниковими антенами. 84 двора, іменно ж проживаючі. 50 десь, мабуть, спутник, 30 буде Т2 цього, тому що пенсіонери, вони в основному на спутник не переходили. З 28 січня безкоштовно українці не зможуть переглядати через супутник телеканали чотирьох українських медіагруп. Це 1+1 медіа, Starlight Media, медіагрупа «Україна», Інтермедіагруп.
4 провідних медіагрупи України, вони все ж таки вирішили застосувати європейську практику кодування супутникового сигналу. От, і таким чином вони говорять про те, що розвиток платного телебачення таким чином буде запроваджений. При цьому регулятор, Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, попереджали про те, що таке кодування воно може вплинути і послабити інформаційну безпеку. Кодуватимуть лише ті телеканали, що приймає супутникова антена. Тому, щоб дивитися їх канали безкоштовно, потрібна приставка Т2. Аби дивитися програми та фільми на закодованих каналах по супутнику, потрібно буде придбати новий тюнер та щомісяця сплачувати абонентську плату. Для цього треба придбати тюнер, універсальний легальний тюнер з маркуванням УТБ, тобто українське телебачення. Даний тюнер, він є універсальним і дає змогу переглядати телеканали як у відкритому доступі, так і закодовані. Однак лише тюнеру його недостатньо, тобто треба стати вже абонентом одного з операторів супутникової платформи, таких операторів два – це Extra TV і Vision TV. Тетяна Лось, Дар'я Янушкевич, Віталій Коровко, Роман Закревський. Новини на Суспільному. Першу з 4 ялин з-під видавничого комплексу «Десна» у Чернігові пересадили до підніжжя Катерининської церкви. Процес тривав з 11 ранку до опів на 6 вечора. Як це було, дивіться далі в сюжеті. 11.30 ранку – подвір'я видавничого комплексу «Десна» у Чернігові. Працівники будівельної компанії «Укрсівербуд» готують 40-річну ялину до пересадки звідси до підніжжя Катерининської церкви. Рішення про пересадку 4 ялин ухвалили на засіданні виконавчого комітету міської ради 16 січня. Зі слів начальника комунального підприємства «Зеленбуд» Романа Старікова, дерева розташовані біля будівельного майданчика та заважатимуть під час зведення багатоповерхівки. Роботи виконують за рахунок забудовника компанії «Укрсівербуд». Використовують спеціальну техніку для пересадки великогабаритних дерев. Викопувати ялину почали близько першої. О 2-й на майданчик приїздить поліція. Її викликав правозахисник з Чернігова Олександр Гашпар. Каже, переносячи ялинки, забудовник виконує підготовчі роботи на будівельному майданчику, на що немає відповідних дозволів. Ці ялинки, ну, не можна їх пересаджувати без відповідних дозвільних документів. Їх наразі немає. Ні ані забудовника, ані комунального підприємства «Чернігівбудінвест», якому виконком позавчора надав дозвіл на пересадження цих ялинок. Забудовник, я так зрозумів, вони пішли на випередження, тому що я подав заяву в окружний адміністративний суд про забезпечення позову щодо зупинення рішення виконавчого комітету. І вчора подав заяву про порушення містобудівного законодавства в управління державного архітектурно-будівельного контролю Чернігівської міської ради. Заступник директора компанії «Укрсівербуд» Володимир Сахненко каже, всі дозвільні документи, у тому числі на пересадку зелених насаджень, компанія має. Рішення виконавчого комітету Чернігівської міської ради, на підставі якого отримано дозвіл для виконання цього виду робіт на сьогоднішній день, всі необхідні, передбачені чинним законодавством дозвільні документи в наявності, про що мала можливість пересвідчитись наша національна поліція. Те визивав їх Олександр, перевірили, сказали добре, до побачення, дякуємо. За словами речниці поліції області Юлії Ковтун, на місце приїхала Державна служба охорони та дільничний. Представники забудовника надали правоохоронцям пояснення та документи, однак поліція проведе більш детальну їх перевірку. Понад годину витратили на підготовку викопаного дерева до транспортування. О пів на четверту у супроводі поліції її повезли на нове місце. Кандидат біологічних наук Юрій Карпенко каже, за умови дотримання технології пересадження може пройти успішно. Погода для цього наразі сприятлива. Надалі ж важливо рослини ретельно доглядати. Це температури близькі до нуля, тобто вночі десь 0, -1, -2 – це нормальне явище, коли хвойні припиняють ріст. Вони починають активний ріст, коли температура сягає близько 15 градусів. Після пересаджування, зокрема, в ранньовесняний і початковолітній період, щоб рослини мали достатню кількість вологження, щоб вони могли протидіяти вітрувальності, щоб рослини мали обробку
проти шкідників і можливість обробки органічними або біологічними мікродобривами. Загалом пересадка ялини тривала близько 6 годин. Роман Старіков каже, напевно казати, чи прийнялася рослина, зможуть восени. Будуть робити певну підкормку і цей процес буде там тривати на протязі року. І це також відповідає за це фірма-забудовник. Взагалі це перший такий прецедент. Так. Ну, було колись, там давно пересаджувалась ялинка, яка росла біля мегацентру, але це було дуже давно і не такою технікою воно виконувало ці роботи. Коли пересадять решту дерев, нині невідомо. Анастасія Лоза, Олександр Сідько. Новини на Суспільному. Нагадаємо, раніше виконувач обов'язків начальника КП «Чернігівбудінвест» Олександр Сердюк повідомляв, що в якості гарантії фірма «Укрсівербуд» перерахувала 120 тисяч гривень строком на один рік. Ці кошти використають на висадку нових дерев, якщо ялини не приживуться. Пам'ятник загиблим в зоні АТО землякам відкрили сьогодні у Городні. На меморіалі викарбовані 18 імен. 8 з них – військові, які загинули безпосередньо під час бойових дій. Ще 10, чиї смерті пов'язані з виконанням військового обов'язку. Деталі в сюжеті Марини Далеко. На відкриття пам'ятника прийшли батьки та родичі загиблих, військовослужбовці і ветерани війни. 18 бійців, що брали участь в АТО, увіковічили на меморіальній стелі. У 2015 році в Городні одні із перших в області відкрили алею героїв, на якій з'явилася пам'ятна стела з портретами перших загиблих бійців у зоні АТО. На цьому ж місці вирішили встановити і монумент. Довго у нас були, ну як сказати, обговорення, кого, як зробити цю стелу. І прийшли ми до такого висновку, ну, в основному всі погодилися, що всі до єдиного тут повинні бути згадані ті, кого вже немає. Але якщо подивитися уважно, то видно, що на стелі тільки 8 портретів, тому що портрети розмістили тих, хто загинув у зоні АТО або помер в зоні АТО, саме в зоні АТО. Щоб визначити, яким саме має бути пам'ятник загиблим воїнам, проводили громадські слухання, каже голова Городнянської об'єднаної громади Андрій Богдан. Гроші на встановлення, більше 260 тисяч гривень, виділили з міського бюджету. Задумка така була, що все-таки, якщо побачите, трошки проглядується з пам'ятника тризуб. Ну і, звичайно, всі символи, які української армії і ці слова, які там написані, стосують патріотизму, незалежності. Увіковічили на пам'ятнику і ім'я сина Людмили та Миколи Шемець – Олексія. Він був військовим, кажуть батьки, служив в батальйоні зв'язку. Він один із перших поїхав захищати кордони України на Сході. Воював біля Дебальцевого. Звідти дивом повернувся живим, розповідає батько. Потім, коли наших там окружили, він на командирській машині був. Он и на БТРах ездил, все. Они с комбатом выскакивали из котла. Уже мне тут все дело рассказывал. Скажи, минами накрыли. Катежем, тут мина одна, вторая, третья. Слышим сверху стрельба. Ну вот я вернулся. І тут заболів. Захворів на лейкоз. Мати пригадує, він довго не розповідав їм про свій стан. Коли вже так уже сильно припекло, тоді вже його положили в Київ, в госпіталь. Ну, збирали гроші на операцію. Півтора роки в госпіталі його стан підтримували хіміотерапією. Востаннє, пригадує мати, по дорозі до госпіталю його стан різко погіршився і він помер у лікарні. Протягом всього часу лікування він не припиняв їздити на Донбас. На пам'ять про сина у батьків залишились фотографії Олексія та його блакитний берет, як згадка про службу миротворцям у С'єра-Леоне. Марина Лялеко, Роман Репа. Новини на Суспільному.
Допитали одного зі свідків, ще трьох зобов'язали примусово доставити на наступне судове засідання. У Деснянському районному суді Чернігова за участю присяжних продовжують розгляд справи Андрія Талаша. Йому інкримінують розбійний напад на ломбард та замах на життя поліцейських. Усе це сталося в лютому 2017 року. Про що на сьогоднішньому засіданні розповідав свідок та які клопотання подав сам обвинувачений, знає Олександра Денисенко. Сьогодні на засідання у справі Андрія Талаша прийшов один зі свідків – його товариш Ігор Шамаєв. Перед початком допиту просить, щоб його не знімали. Щоб не знімати. Я не хочу на камері розмовляти. Будь ласка, можете знімати, а не знімайте обличчя тоді свідка. 27 лютого 2017 року в квартирі обвинуваченого, а також у гаражі та сараї, що розташовані біля багатоповерхівки, де він жив, проводили обшуки. Ігор Шамаєв був понятим. Стверджує, до цього його примусили правоохоронці. Я свідком не хотів бути. Так, мене просто закрутили руки, положили на капот і всі остальні дії з цих сторони було, сказали, будуть участвувати. Участвувати в чому? Обшуки. За словами свідка, одразу правоохоронці нічого не знайшли. Коли ж обшуки завершили та вийшли з гаражу, з'явився оперуповноважений. Я не знаю по фамілії, він навіть не представився. Він забіжав в цю пристройку, говорить, подождіть, обшук не закінчить. Ну, забіжав туди і виносить. Патрони якісь. А скажіть, будь ласка, він туди заходив, щось в руках тримав чи ні? Я не бачив. Не бачив? Ні. А вийшов уже тримаючи сумку в руках. Так, і в цій сумці знаходились патрони. А скільки було патронів? П'ять. А скільки було шприців? Один, два? Один. Андрія Талаша обвинувачують у розбійному нападі на ломбард та замаху на життя поліцейських. Це відео в лютому 2017 року зняла камера спостереження. До приміщення одного з чернігівських ломбардів заходить чоловік з автоматом, стріляє у віконце, травмує оцінювача товару. Робить ще кілька пострілів у двері, вони не піддаються, нападник тікає. За три дні його затримують. Начальник поліції області Едуард Альохін тоді сказав, що це чернігівець, який тривалий час вживав наркотики. Під час затримання чоловік чинив опір спецпризначенцям, кинув гранату і поранив трьох із них. У квартирі, де затримали обвинуваченого, знайшли зброю. Автомат був з повним бойовим комплектом, два магазини скручені ізолентою, дві гранати. На сьогоднішньому засіданні Андрій Талаш подав два клопотання. В одному з них просить зробити додаткову судову вибухотехнічну експертизу. І друге клопотання також про проведення слідчого експерименту. Тоже квартира на Стародубовской. Тоже при залученном эксперте и потребителе, все, ну, все, кого надо. Это единственные такие, по-моему, шансы, где я могу хоть как-то себя оправдать. Потому что, ну, прокуратура настаивает, что я целенаправленно бросал там них, а пусть как-то все это произойдет вживую, так сказать. Они посмотрят, как она летела, куда летела, на какое время, куда могла попасть. Прокурор Віталій Бережняк заперечує проти обох клопотань. Судді та присяжні йдуть до нарадчої кімнати. Головуючий суддя Микола Кузюра зачитує рішення. Враховуючи, що на час надходження клопотання в судовому засіданні не допитаний обвинувачений Талаш, а відтак не отримані всі відомості, що мають значення для справи, заявлені клопотання є передчасними та не підлягають задоволенню. Як пояснив Микола Кузюра, подати ці клопотання знову обвинувачений може після свого допиту. Крім того, суд прийняв рішення викликати ще трьох свідків, які до цього на жодне засідання не з'явилися. Вчинити примусовий привід через органи національної поліції у зал судового засідання Деснянського районного суду міста Черніва 11 лютого 2020 року на 10 годину свідків. Олександра Денисенко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.
Чернігівська Десна підписала контракти з двома новими гравцями – півзахисниками Олексієм Гуцуляком та Андрієм Тотовицьким. Про це інформує прес-служба футбольного клубу. Олексію Гуцуляку 22 роки, він вихованець львівських Карпат. За львівський клуб він зіграв 100 матчів, забив в них 12 голів. Контракт з Десною підписав на 3 роки. Андрію Тотовицькому 26, він грав у чемпіонаті молодіжних команд за дублерів Донецького Шахтаря, також на умовах оренди за бельгійський клуб Кортрейк, був гравцем Маріуполя та Шахтаря. Контракт з Чернігівською Десною підписав на 2 роки. Нагадаємо, у зимове міжсезоння Десна також підписала контракти із нападником Пилипом Будківським та півзахисником Ливаном Арвеладзе. Команду покинув півзахисник Артем Фаворов. Його продали до угорського клубу «Академія Пушкаша». На цьому у мене все. Завтра вранці про новини області вам розповідатиме Наталія Гоман. Я ж бажаю вам приємного вечора. Залишайтеся Суспільним.